Друзі, привіт! Сьогодні розпочинаємо новий проект «Питання-відповідь». Це коротенькі відео, де я буду відповідати на ваші питання. І сьогодні відповім на одне з них, що мені потрібно для оформлення тимчасового захисту. Тож відповідаю, для оформлення захисту потрібно формуляр. Друге, це потрібно з собою мати дійсний біометричний паспорт. Також в цьому паспорті потрібна печатка, що до 24 лютого 2022 року ви перебували в Україні. Далі потрібен документ про надання житла. Такий є документ, це дочасна охрана, доклад у заміщенні обетуванні. Якщо маєте житло, то цей документ вам заповнює його власник, власник цього житла. Якщо не маєте цього житла, то вам запропонують у краєвому центрі, куди ви звертаєтесь за оформленням тимчасового захисту. Також рекомендують брати з собою фотографію, але з практики скажу вам, що фотографують вас в тому центрі, тож фотографію брати з собою не обов'язково. Ось, в принципі, все, що потрібно для оформлення тимчасового захисту. Якщо вам сподобався цей формат, ставте свої лайки, підтримуйте це відео своїми переглядами та репостами та задавайте наступні питання, на які я обов'язково постараюсь відповісти. Всім пока!